Безпеку та спокій українців на Сході забезпечують і батальйон особливого призначення «Київ-1» МВС України. Бійці регулярно патрулюють небезпечні зони, слідкують за порядком у містечках на передовій. В гостях у хлопців побувала наша знімальна група. Батальйон особливого призначення «Київ-1» був сформований ще за часів Майдану. Майже півтора роки хлопці захищають Україну. Крім майданівців, які взяли до рук зброю, у батальйоні служать і ті, хто волею долі потрапив на інший бік барикад – колишні співробітники «Беркуту» та міліції. Зараз «Київ-1» охороняє порядок на території Донецької області. Нам вдалося побачити хлопців за роботою. Власниця місцевого магазину продавала міцні напої бійцям та не мала ліцензії ані на спиртне, ані на тютюн. Коли силовики намагались розібрати ситуації та вилучити алкоголь, пані вела себе агресивно. У всіх своїх проблемах звинуватила військових. Ви покажіть одного воєнного, що я продала їм пиво. Я знаю, я мені вже сказали давно. Уже навіть 3 місяці приходили, сказали, не продати. Виход... ви продаєте. А виход покажіть одного, кого я продавав ваші. Я їх навіть ненавижу, розумієте чи ні? Я что-то ворую. Вот скажи, пожалуйста, что мне пиво, что я продаю, за это, что есть какое-то преступление, вы мне объясните, пожалуйста, что я? Я стал бы видеть 9-й этаж, вот там я живу 9-й этаж. Вот было когда, 3 дня назад снаряд упал в мою прямо квартиру. Идите, дай Бог вам не жить, как я живу. При перевірці даної торгівельної точки було виявлено факт продажу алкоголю військовослужбовцям Збройних сил України. І при подачі перевірці було встановлено, що власники магазину не мають ліцензії на продаж алкоголю та табачних виробів. І відповідно зараз відбувається закриття, ну, припинення торгівлі даної точки. Буде описуватися незаконне майно і воно буде утилізуватися. Одразу після рейду до магазину силовики перевірили одну з квартир. Місцеві жителі скаржили, що там часто збираються галасливі компанії, випивають та вживають наркотики, граються недоглянуті діти. І справді, у вказаній квартирі знаходилось багато людей. Побачивши вояків, вони заметушились, дехто втік чи сховався у інших кімнатах. Бійці перевірили документи у мешканців, але очевидних правопорушень не виявили. Господарка квартири спілкуватись відмовилась. Де свідання? А чому? А тому що? Тому що все. Пані Наталія живе фактично на передовій. Можливості виїхати немає. Страшно, але діватись нікуди. Більшість квартир у під'їзді порожні та зруйновані. На камеру говорити соромиться, вірить у те, що проблеми Сходу вирішаться на користь України. До наших вояків ставиться з повагою та любов'ю, як до рідних. За цільну Україну, щоб ми знову жили, як жили. І я ж говорю, хоча як там вони в Раді, я не знаю, звісно, я проти нашого правительства, хтось десь там чуть-чуть неправильно робить, як-то вот это. Тому що вони от все доказують нам, а що ж вони прислали цих парней к нам? Ну ми ж бачимо, які вони ходять. От осінню, як вони ходили, ну йдуть от такі курточки в шльопанцях, голі боси. От десь щось вони, і під це ми їм допомагали. Ну а потім вони платили на добро добром. Вони мені плохого нічого не зробили. В трудну минуту вони нас підкормлювали. Як і всім військовим на Сході, хлопцям з батальйону «Київ-1» живеться непросто. Їм також не вистачає їжі, води, обмундирування та спорядження. Викручуються самостійно. Щось купують за власні кошти, щось привозять волонтери. З перших днів ми всі разом ще з Майдану. Умови не є ідеальними, але дякуємо Богу, дякуємо волонтерам за те, що є у нас тут, тому що всі ми знаємо, що дуже багато хлопців, які є на передовій, живуть в значно гірших умовах, в яких навіть немає елементарного, навіть немає даху над головою. Силовики з батальйону «Київ-1» давно не були вдома і просили передати привіт рідним. Ми не змогли відмовити у простому проханні чоловікам, які захищають наш спокій. Привіт дружині, дитині. Люблю, скоро зустрінемось. Хочу передать привет своей жене, своей маленькой дочке, ну и родителям, папе, маме. Я хочу сказати абсолютно всім, всім людям України, всім українцям. Ми не здамося і перемога дуже скоро буде в наших руках. Дякую вам. В
В свою чергу, наша знімальна група щиро дякує керівництву батальйону особливого призначення «Київ-1» за допомогу у створенні сюжету та супроводження в зоні АТО. Юлія Анісімова, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини.